Двометрова піч «Трипільська баба» готова. Сьогодні ми завершували, робили голову і саме декорування. Ці от дирочки будуть вночі вже світитися, воно практично вже готове. Тільки залишилося добре висушити і зробити феєричне якісь такі явища. Готову скульптуру завтра випалюватимуть. Ми будемо обмотувати ватою, випалювати, і під час, коли там буде температура більше 1000 градусів, ми будемо ту вату розмотувати. Скульптура буде палати як сонце, такого кольору. Будемо додавати її ефекту за рахунок тирси, солі, щоб це було шоу. І через це все скульптуру будемо після того обмотувати дротом, тому що будуть мікротріщини, великі тріщини через цей, власне, термоудар. Звичайно, важливий. Фестиваль відкрили о 15-й годині. «37 гончарів з 17 регіонів України запросили на сцену. Кожному вручили каталоги учасників фестивалю. Віктор Дудко з Луцька займається гончарством з 1994 року. У Тернополі на фестивалі втретє. Спочатку треба глину взяти в дуже хорошому настрої, бо якщо без настрою, то це мало що вийде. З хорошими думками кидаємо на круг. Перше, нам треба її відцентрувати, щоб вона рівненько стояла. А тоді вже ми вже поки центруємо, ми вже з думками, що ми маємо зробити. І тоді вже пальчиками, з хорошими мислями починаємо робити свій виріб. Цьогоріч приїхав з 17-річною дочкою Юлією. Сьогодні він проводить майстер-клас для неї. Розправляйте ваші крила. Направляйтесь на нашу площу. Мисочку я зробила за 15 хвилин. Найважче це було центрувати, також витягувати стінки, бо можна пережати їх і зразу виріб впаде. Світлана Лазорик, Анатолій Ісаченко. Новини.